На схід України Ерік Глеба поїхав рятувати життя. Медаллю за сприяння Збройним силам України Міністерство оборони нагородило закарпатського лікаря-хірурга. Відзнака держави – це приємно, каже медик, але куди приємніше чути подяки врятованих військовослужбовців, яких доводилося доставляти до медичних закладів під мінометні обстріли. Отримав поранення, через деякий час зателефонував, сказав дякую. Із Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги п'ятеро медиків були в складі різних добровольчих медичних шпиталів у зоні бойових дій. Це лікарі та фельдшера медицини невідкладних станів. Цю тему ми піднімаємо, і хто проявляє бажання, ми не відмовляємо, згідно чинного законодавства, відповідно реагуємо, і хто має бажання, може поїхати. Ще один доброволець Віктор Беліловець із Києва отримав нагороду за заслуги перед Збройними силами України. Розповідає, перебувати на війні психологічно не важко. Кожен має місяць, щоб визначитися. Він на сході за 4 роки загалом був 10 місяців. Готовий і далі їхати. От тільки жартує, дружина буде сваритися. Якщо це його, він залишається на наступній ротації чи йде в ЗСУ. Багато з наших співробітників вже заключили контракти з ЗСУ. Я пройшов ще й Майдан і завжди був патріотом. Проблемою для медиків-добровольців залишається тільки отримання ними таких самих пільг, як і військові медики. Ризикують так само життям такі самі умови, але де-факто різниця в пільгах. Від середини 2015 року отримують статус учасника війни, який передбачений для цивільних. Трошки воно абсурдно, бо війна не оголошена. Вони жартують, що працює тільки безкоштовний проїзд в міському транспорті, особливо коли ти живеш в селі. Тобто, начебто є, але де-факто їх немає, бо щоб до них їх отримати, вони всі обумовлені дуже низьким порогом доходів. Тобто, якщо ти отримуєш хоча б мінімальну зарплату, ти вже під них не потрапляєш. Тому ми будемо продовжувати боротись для той статус, який абсолютно справедливий. Можливо, тому нестачу медиків-патріотів та спеціалістів справи так відчутно на сході. ПДМШ імені Миколи Пирогова допомагає охочим лікарям офіційно поїхати та працювати на схід. За місяць ротації можуть повернутися до рідного колективу. За майже 4 роки діяльності медики-добровольці не дали померти більше 45 тисячам пацієнтів.